Будемо вводити зразу кармани, а потім це все буде вирізатися. Працівниця полтавського швейного підприємства Аліна Твердохліб робить закрій для майбутнього бронежилета. Обведені зразки вирізають на спеціальному станку. Руслан Кучеренко працює слюсарем та зараз допомагає швачкам. Прийшлось перекваліфікуватися в розкрійника, тому що так треба. Наші дівчатки зробили замальовки на це все. Моя задача – вирізати по контуру рівні деталі. Тут будуть вирізані спинка, полочка, кармани накладні, плюс клапана до них і бокові частини на бронежилет. Пошиттям бронежилетів та спальних мішків на підприємстві почали займатися після повномасштабного вторгнення російських військ, каже Марина Смірнова. Наше підприємство спеціалізувалося на пошиві жіночих суконь і блуза для французького бренду на протязі 6 років. І пошив бронежилетів для нас це було зовсім незнайомий процес. Волонтери надали нам один зразочок, ми його розпороли. Наша технолог долучилася до роботи, і ми зробили лекала по цьому зразку і запустили масовий пошив бронежилетів. Привикли до шифонів, до тоненького, до всього. Воно легше на руки. Це на руки трохи тяжче. Матеріали для пошиття привозять місцеві волонтери і самі працівники підприємства. Це, зокрема, брезент, мішковина та тканина для військової форми. Наше обладнання дозволяє шити велику кількість. За один день наша швачка може відшити 5 бронежилетів, але все ж залежить від крою. Єдина проблема в тому, що в нас нема тканини, вона вже закінчується у волонтерів і в магазинах. Також дуже важко знайти. І саме основне – це кошти. За словами Марини Смірнової, зараз на підприємстві щоденно працює 1,5 десятка людей. Ми сюди всі вийшли тільки для того, щоб просто допомогти якось, щоб прискорити нашу побіду. Хлопці там стоять, нас захищають, як можемо, чим можемо. Від початку повномасштабної війни на підприємстві пошили понад 100 бронежилетів та більше 60 спальних мішків для військових у різні регіони України. Ела Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.